А, ну так це потім я витягну вже. Ну, щоб не це, не знімати ж їх по 100 раз. Будеш? Залазька, да? Треба ж муфту виключити, чи молотарку, бо зараз ми заведемося. Набрали тут такого всього тіла, там каністри, масло, фільтри, он варіатор, ремінь, ну коротше, майже, можна сказати, всі запчастини, які потрібно для переходу комбайном під зернові культури. Ну, майже всі, там ще лист заліза той не взяли, який туди вниз ставиться на скатну дошку, ось сюди, замість, ну щоб закрити точніше, це ж решето тут, бачите, це ж під этот. Ну, під кукурудзу, під соняшники, пазик оцей ще стоїть. Ну, коротше, переобладнання зробити. Куток оцей же зняти теж потрібно буде. Ну, це покажу далі в відосі. Зараз по плану Юра займається у нас глушилкою. Потім вже як встановимо, да? Як встановимо, провіримо, і тоді вже розкажеш, як, що і до чого. Я зараз буду займатися, ну, подріб'язку, подивлюсь, може, ну, не може, а фільтри, наверно, буду міняти, де самому точно можна буде. Ну, там, під барабання оце на домолоті можна ж поміняти, поставити. Так, отже, по фільтрам, по двигуну, фільтри вже всі поміняли, які потрібно було. Покажу трошки пізніше. В центрофузі десь, ну, міліметр був шар такий, дьогтю, так званого. Не дуже, в принципі, багато. По елементам покажу далі, якби зовнішній вигляд, що зараз там. Юра до чого. Поставив тут уже цю глушилку електричну. Зараз розкаже, що до чого. Декілька слів спочатку. Ну, коротше, ми як його купили, була проблема, ну, єлі-єлі він глушився з тросика газу. Ми тут хімічили, і речаги наварювали, і таке, газ, тросик нормальний, ми знімали, розробляли, якби люфтів особливих там зайвих немає. Ну, погано він глушиться і все. Не знаю, як там у кого, де і що. Ну, от у нас, ну, погано глушиться і все. Хоч ти, блін, трісни. Спочатку зробили тут, була, це ж решетка стоїть тут така захисна, і тросик ось ручний газ, тут петелька була така закручена, рукою якби смикаєш. І ну, шлангочкою. Ну, понятно, ну да, шлангочка, все, щоб не давило в руки. Ну, це ж тут, самі розумієте, це не з кабіни, це треба прийти сюди, заглушити, блін, ну, коротше, фігня повна. Взяли ми, купили електричну глушилку, така як у нас на джакі. На китайці, на нашому, ну, світи отак. Ось Юра її сюди встановив. Це на 24. Ну, з черв'яковим приводом. Ну, з черв'ячним приводом на 24 вольта. Тросик тягає туди-сюди. Па, ну, клацне трошки. Зараз побачите. Все, пока хвата. Оце такий принцип роботи. Тягається воно туди-сюди. Тут Юра зробив простий такий принцип, куточок, якби регулювання, щоб тросик вставити, щоб можна було там натяжку міняти і все інше. І тросик пішов туди на цю, на рейку, коротше, що тягається. Ми, правда, ще не перевіряли повністю, але хід достатньо великий. Па, нажимай ще. Зараз покажемо. Ні, нажми і держи. Принцип роботи наступний. В кабіні кнопка сигналу. Натискаєш, глушить. Бросай. Бросив, воно повернулось назад. А тепер ти давай по електриці розкажеш, що там як. Ну, що по електриці, воно там от релюшка стоїть. Зараз покажи, пізди. Ось темна лампочка, циферка на ній є. Вона 12 вольтова, 24, ну разом. І там виходить этот, ну, кулачок. Если не нажата кнопка, він замикає один контакт, а якщо нажимаєш другий, і просто підсоединив плюс, ну, до одного ж вивода, і коли в спокійному состоянии воно, ну, розглуш, ну, точнее, не глуше, бросив в роботі, да, да. Ну, воно от відпускає. Коли нажимаєш, плюс передається на другий контакт, воно, ну, примикає, ну, то есть, і глуше, да, і перед... Ну, тобто не клавіш, а звичайно, як от на три положення, вверх там нажав, заглушив.
Вниз нажав, ну, центральна нейтралі, вниз нажав, типу, будеш заводити. Тут попростіше, типу, як сигнал нажав, заглушив. Держиш, заглушив, просив. Так, заглушив. Ну, щоб не забували, так ж можна і забути, не включити його, і будеш ганяти стартер, поки думати, що воно, чого він не заводиться. Ну, і так прикольно. Ну, так краще, так. Да. Прикольніше. Так, значить, фільтр двигуна. Ось, бачите, трошки зжало, ну не продірявило нічого, просто трошки зжало. Ну, якби при встановленні не могло такого бути, ну, що там пережали мене, це все по розміру, там же ж пружинка ставиться, якби нічого. Скоріше за все, це щось від масла, або, може, якість фільтрів така хороша, якби. Тому що, як не крути, ми зимою же ж не працюємо взимку, тому Бог його знає. Так, фільтр в гідравліці на рульове. Нормальний вигляд має, ну, трошки щось там, десь мілкий такий брудочок я бачив, але цілий, не пом'ятий, не порваний, нічого. Фільтр, той, що стоїть на гідравліку, вони однакові, що на рульове, що на гідравліку отут стоять. То бачите, його пом'яло, пом'яло і маленька дірочка, ось бачите, ось отаке утворилося. Теж, знову ж таки, не знаю, ну, мені здається, що якість фільтрів трошки не та. Зараз поставили фільтри, оце вони були ось з залізною такою трубкою, ну, з отворами, зрозуміли, так, всередині. А зараз ми поставили пружина, коротше, всередині. Ну, подивимось. Фільтр гідростатики, ніяких нарікань немає, якби нічого не лопнути, все нормально, дірок зайвих немає. По чистоті, ну, теж, якби, ну, це листочки, це ми вже тут його кидали, то він тут причепив. Взагалі у нас масло чистеньке, все нормально, якби, ніяких нарікань. Ну, планується, що, так як ці цілі, цей цілий, роботи у нас на нього не дуже багато на комбайн, порівняно з людьми, там, і взагалі з його продуктивністю, то от будемо дивитися тоді на гідравліку, після зернових подивимося, що воно, який він має вигляд. Ну і двигун, напевно, глянемо, подивимося, що він. Тут у нас на соняшники переобладнання. Доброго ранку. Добро. Чи вже скільки? Чи вже 12, по-моєму, так? Да? А ти тільки встав. Коротше, на соняшники, на кукурудзу, ось така система. Піжди, не стукай поки. Ось така система, ну, ціпний привід, дворядна ця. Цепочок дворядний, шестерні. На кукурудзу взагалі рекомендується от сюди на привід трошки більше шестерня. У нас вона є в комплекті, ми її не ставили. Тому що ціпка оцього тоді не вистачає на ту більшу шестерню. Але в цьому році ми ціпок будемо міняти і зробимо, я думаю, через полузвіно. Да? Через полузвіно, типу, от, ну, два шматки якби, сюди, щоб ставити кусочок на кукурудзу, да, щоб додавати, а на соняшник знімаєш той кусочок і все, бо натяжника не вистачає. Знаєш, для переобладнання, ясна справа, відкручуємо. Тут дві гайки було, одну я відкрутив, зараз втору відкручувати будемо. Знімаємо шестерню, сюди ставиться цей варіатор. Перед цим треба зняти ось цей натяжничок. Повністю він знімається вместе з кріпленням. Отже. Значить, як ми ставимо це все діло? Ну, в принципі, як і по-іншому тут навряд чи ще й поставиш. Впираємо цей варіатор, дві гайки тут ставимо, контргайку і гайку з сонечком, оцим зі штопором. Штопорем, потім беремо болти. Є отут, ось, прийшлось таки зняти оцю зірочку під ципок, бо заважала вона. Тут є три отвори, отак от, з різьбою, для розжимних болтів, щоб розжимати оцей варіатор барабана. Ось бачите, ось один отвір, я тільки що один показував, он второй. В третій не закручуємо, щось різьба там підгуляна, коротше, на криву щось іде болт. Ну, в принципі, двома болтами нормально все розтискається. Пружину стискаємо майже на максимум. Він стає широкий, ремішок падає туди, і потім надіваємо на цей варіатор. Далі наші дії – це закрутити сам цей циліндр. Як, циліндр варіатора цей же ж. Під'єднати гідравліку, наділи ремінь і стягнути його зразу на нуль, тобто поставити, а потім відпускати вже оці болти, щоб натяг ременю став такий, який потрібен. Ну, а в роботі, ясна справа, вже гідравлікою і оцією пружиною зусилля, отут що стоїть на барабані, на варіаторі барабана, точніше, ну, на барабані стоїть, вона вже регулює натяг ременю. Є ще. Все? Давай.
Подивися, ну, короче, я на тебе подивлюсь, щоб там нормально. В принципі, колечки ж там нормальні, да? О, троїть! Да, ну фільтраж міняли, троїть трохи. Нормал? Спускається, все! Хорош? Тепер вперед! Сейчас, подожди, ножку. Ножку уберу, троит. Давай. Равняй. О. Давай. Что там? Так все, хватит! Так хватит! Да закрылся ворота в це. А ну, нажимай! Работает! Заглушил, да? А ну, сейчас, подожди. Да подивись! Где эта клавиша? А, оце, да? Оце? Ну, да. Я виключу масло. А, ти масло виключив? Все, я думаю, що воно не гудить. Ну, нормально заглушило, да? Ну, треба було ще, ну, так вивернути, ще назад мимо яблуні, щоб лестниця нормально розглядила. Так, а я почув? Яка лестниця? Ну, як комбайн лазить? Та нормально будемо лазити, що ну, тобі там? Ну, тут просто, сходить. З комбайну. Та нормально буде, потім розберемося. Все, поїхали.